Вельмишановні колеги та дорогі друзі, у рамках серпневих нарад з приємністю пропоную до вашої уваги досвід роботи та готовність поділитися ґрунтовними напрацюваннями та апробованими в рамках експериментальних досліджень матеріалами. Сьогодні мова піде про феномен присутності дитини у віртуальному середовищі у процесі дослідницького навчання. Конкретно пропонуємо вашій увазі результати емпіричного дослідження. Звичайно, коли мова йде про необхідність та доцільність педагогічно виваженого та методично мотивованого використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій у процесі дослідницького навчання людини, то в такому контексті не виникає жодних сумнівів. Однак потрібно врахувати, що інформаційний простір переповнений реальними загрозами та ризиками, і проблема впливу комп'ютера на психофізіологічний особистісний розвиток дитини, учня, в тому числі здоров'я збережувального використання комп'ютерних технологій, в тому числі комп'ютерних ігор, крізь призму імерсивного досвіду, потребують ґрунтовного дослідження. Тематика задекларована, звичайно, а йдеться про феномен присутності інформаційно-психологічного впливу. Вона досліджується і з філософської точки зору, і педагогами, психологами, соціологами. В рамках нашого дослідження здійснено класифікацію інформаційно-психологічних впливів і виокремлено механізми впливу на маси окремого індивіду. Звернути потрібно увагу на те, що розрізняють два види психологічних впливів – розвивальний і маніпулятивний. В рамках нашого дослідження ми розглянемо декілька модулів, а безпосередньо в доповіді будуть представлені наступні результати. Модуль перший. Поговоримо про модель інформаційного впливу та управління у соціальних мережах. Безпосередньо йдеться про результати експериментального дослідження. В модулі другому ми звертаємо увагу на змішану реальність у процесі навчання предметів природничо-математичного циклу. Тобто йдеться про особливості проєктування віртуальної системи. В тому контексті напрацьовано багато результатів і, власне кажучи, вони апробовані в рамках різних заходів. У модулі третьому йдеться про переваги та особливості використання методики оптимальної організації дослідницького навчання учнів у процесі впровадження курсу розроблення програмних засобів віртуальної та доповненої реальності. Мета експериментального дослідження полягає у досягненні ґрунтовного розуміння феномену присутності дитини та психофізіологічного впливу комп'ютерної техніки у віртуальному середовищі в процесі дослідницького навчання дітей. Для досягнення поставлених завдань, зараз їх не буду конкретизувати, їх результати повністю висвітлені в наших наукових публікаціях, використовуються експериментальні майданчики. Ну і особлива увага, звичайно, приділяється виявленню ризиків, труднощів і небезпек у віртуальному середовищі з метою виокремлення важливих тенденцій, власне кажучи, для перспективного подальшого інтелектуального розвитку дітей із методично вмотивованим використанням компонентів комп'ютерно-орієнтованої методичної системи дослідницького навчання. Потрібно звернути увагу на, власне кажучи, контекст дослідження з врахуванням закону Стерджена, так зване откровення Стерджена. Йдеться про те, що нічого не може йти правильно. 90% чого завгодно дурниці, тому маса матеріалів потрібно, звичайно, дуже детально і ґрунтовно аналізувати вхідну і вихідну інформацію. В широкому розумінні цього слова. Можливості користувачів у соціальних мережах. Потрібно звернути увагу на отримання інформаційних повідомлень від інших членів соціальної мережі, про ґрунтовну верифікацію ідей завдяки взаємодії з використанням соціальних мереж, теж в окремому модулі розглянуто. Соціальні преференції від контактів в соціальних мережах потрібно враховувати, ну і, звичайно, різноманітні рекреації.
Фактори впливу у соціальних мережах нами виокремлені наступні. Це наявність власної думки агентів та вплив інших членів соціальної мережі на думку агентів, інформаційне управління в соціальних мережах, оптимізація інформаційних впливів, рефлексія агентів, різноманітні можливості створення коаліцій, ігрова взаємодія агентів, асиметрична поінформованість агентів та прийняття ними рішень в умовах невизначеності, наявність каскадів, звичайно, активність агентів та їх цілеспрямованість, наявність характерних етапів динаміки в контексті формування думок членів мережі, ну і, звичайно, наявність специфічних соціальних норм, звичайно, в контексті локалізації груп за їхніми інтересами. В рамках експериментального дослідження здійснено класифікацію моделей впливу у соціальних мережах. Ну, і мова йде про теоретико-ігрові моделі. Безпосередньо виокремили моделі комунікацій, стабільності мереж, інформаційного протиборства, моделі інформаційного управління та впливу, узгодження колективних дій враховано, ну і взаємна поінформованість. Оптимізаційні та імітаційні моделі нами виокремлені наступні. Це моделі ураження, моделі на основі клітинних автоматів, моделі з порогами, моделі Ізінга були детально проаналізовані, розглянуті, моделі на основі ланцюгів Маркова і моделі незалежних каскадів. Приклади формування думок агентів в мережі наведені на слайді. Потрібно звернути увагу, що в дослідженні їх є величезна кількість, але таких два контекстних пропонуємо вашій увазі. Нехай дано 3 агенти соціальних мереж, кожен з яких певною мірою довіряє собі та іншим. Початкові думки агентів різні, тоді думки агентів співпадатимуть, та остаточна думка єдина для всіх. Ну і в різнобій йде інший приклад. Нехай дано 6 агентів, 5 з них довіряють собі, а 6 довіряє собі та деякою мірою іншим. Початкові думки 5 агентів хибкі – 0, а 6-го агента – істина – 1. Тоді думка 6-го агента з часом співпадатиме з думкою інших, яка не змінюватиметься. Архітектура агента соціальної мережі теж проаналізована і пропонується вашій увазі різні рівні. Наприклад, на слайді зображено рівень цілепокладання у схемі, йдеться про управління механізмами функціонування, про рівень стратегічний, прийняття рішень, адаптація, навчання і, звичайно, обов'язково рефлексія. Рівень тактичний і оперативний. Під час проведення експериментальних досліджень здійснювався моніторинг мереж. Відповідно, пропонуються результати моделювання інформаційної епідемії в мережі, ну і аналізується залежність кількості інфікованих вузлів в мережі від періоду моніторингу. Відповідно, наводяться експериментальні дані та аналізуються алгоритми щодо виявлення лідерів думок, які дуже важливі в нашому дослідженні. Також потрібно звернути увагу на фактори, які сприяють підвищенню ефективності роботи з використанням соціальних мереж. На слайді наведено результати станом на 2022 рік включно, результати 2023 року готуються, аналізуються і будуть висловлені в відповідних публікаціях, але враховано переваги децентралізованих та централізованих мереж, підвищення стійкості горизонтальних зв'язків, забезпечення прозорості доступу до ресурсів, звичайно, достовірність рейтингів і їх моніторинг, обмеження кількості учасників мережі, формування та ефективний розвиток компетентності в мережі. Виокремили як в словничку нашому виокремили як окремий термін. Апдейти, що містять фічі в контексті використання змішаної реальності, наступні. По-перше, це кросплатформеність інтерфейсу, кросплатформеність системи, адаптивність системи, оптимізація метаверсального розгортання і відображення динамічної взаємодії. Зверніть, будь ласка, увагу на результати дослідження, які ми отримали. На слайді наведені тільки деякі з них, їх маса, відповідно параметризовані. У змішаній реальності спостерігається зміна поведінки, проблеми зі встановленням рівноваги, когнітивні проблеми, проблеми із зором.
хвороботворчість, головні болі, проблеми зі шкірою спостерігаються, а також численні короткотривалі та або довготривалі проблеми зі здоров'ям. Звичайно, не говоримо про те, що маємо тільки негативні наслідки, але про негативні наслідки потрібно говорити перш за все. Вплив технологій віртуальної, доповненої реальності, змішаної реальності на когнітивні та емоційні процеси в навчанні проаналізовані нами, виходячи з наступних таких критеріїв параметрів: рівень інтерактивності, моделювання емоційних станів, мультисенсорність і соціальна взаємодія. Трішки нижче, пізніше я наведу результати у вигляді оприлюднених публікацій. Когнітивні та ефективні процеси. Потрібно звернути увагу, що ми отримали, власне кажучи, такі результати, які розміщені на слайді. Враховувалося когнітивне навантаження, емоції, увага, стрес. Власне кажучи, стрес, який маленька людина чи доросла здобуває, отримує в контексті використання технологій віртуальної доповненої реальності. Про це теж потрібно говорити, і в рамках дослідження ми це враховуємо. В психофізіологічні аспекти, коли мова йде про них, то ми, звичайно, розглядали апаратне забезпечення, проаналізовані технології взаємодії, навчальний контент, безпосередньо йдеться про сценарії, дизайн комп'ютерно-орієнтованого середовища дослідницького навчання, модулі підтримки, аналіз використання різноманітних аватарів, і триває робота щодо створення авторських аватарів, ну і, звичайно, рівень інтерактивності. На це теж потрібно звернути увагу. Емпіричні результати експериментального дослідження теж ґрунтовно пропрацьовані і розглянуті нами в численних публікаціях, але основні результати наведені на слайді. Ми міряли кореляційні зв'язки між показниками переваги у ставленні дітей до використання окремих інформаційних ресурсів комп'ютерно-орієнтованої методичної системи дослідницького навчання. Ну і, звичайно, кореляційні зв'язки між показниками переваги у ставленні учнів до використання окремих інформаційних ресурсів і рівнями інтелектуального розвитку. Щодо проєктування імерсивної освітньої системи комп'ютерно-орієнтованої методичної системи дослідницького навчання, в ході проєктування ми врахували 3 основних компоненти. По-перше, потрібно розглянути було і проаналізувати технології взаємодії, COMSDEN, навчальний контент та апаратне забезпечення. Для створення прототипів і процес прототипування, звичайно, передбачав написання сценарію, створення дизайну з врахуванням звуку, запаху, кольору і так далі. Розроблено модуль інструктора, модуль підтримки на етапі остаточному і апробації модуль інтерактивності. Ну і, звичайно, зараз здійснюється тестування системи для того, щоб налагодити і виправити слабкі місця. Щодо імерсивності педагогічного проєктування, потрібно, звичайно, було на початку звернути увагу на історію проєкту, можливості занурення в віртуальне середовище, особливості MR-VR-AR проєкту. Потрібно звернути увагу на контекст проєкту, персонажі і, власне кажучи, це враховувалося в ході проєктотворення із врахуванням дизайну. На етапі прописування особливостей педагогічного проєктування було враховано ефект присутності, тобто безпосередня участь у дослідницькому проєкті учня, можливість повноцінного співавторства, довготривале залучення до командної роботи, звичайно, деталізація, тобто звертається особлива увага на продуманість дизайну, уважність до різноманітних дрібниць дослідницького проєкту, ну і ефективність. Мається на увазі педагогічно виважене, методично мотивоване, доцільне використання тих чи інших імерсивних технологій в процесі досліджень.
Абсолютно логічне запитання може виникнути з вашого боку про різноманітні засоби педагогічного проєктування, які доцільно або недоцільно використовувати. Звертається увага, перш за все, і нами передбачена можливість використання засобів віртуальної реальності. Обов'язково за потреби засоби доповненої реальності з врахуванням змістовних ліній навчального процесу, засоби веб-дизайну, моделювання, проєктування. Звичайно, окрема увага приділяється системам та засобам штучного інтелекту. Трошки нижче продемонструю вам приклади проєктів створених. І, власне кажучи, засоби аналітики та візуалізації даних, можливість використання цих засобів – це наша родзинка. Окремо йдуть в компоненті засоби змішаної реальності, так званий МР. І це теж родзинка нашого дослідження. Посеред численних вже реалізованих нами проєктів, власне кажучи, хочеться звернути увагу на варіанти використання результатів в процесі навчання предметів математичного циклу. Безпосередньо йдеться про стереометрію. Вашій увазі пропонується схематична модель. На що звертаємо увагу в дослідженні? По-перше, потрібно чітко дати означення, прописати елементи, властивості, відповідні зображення, за потреби динамічні, модулі, які передбачаються. По-перше, це многогранники, а по-друге, ми розглянули детально тіла обертання комбінації стереометричних фігур. Орієнтовно з результатами можна ознайомитися в наших численних публікаціях. Безпосередньо демонструю вашій увазі специфіку здійснення педагогічного проєктування компонентів віртуальної доповненої реальності в процесі дослідницького навчання саме предметів природничо-математичного циклу. З-поміж того, що демонструвалося, звертаю вашу увагу, що тут розроблено детальні пропозиції, ґрунтовні моделі, власне кажучи, які апробовані в рамках нашого експериментального дослідження, специфіка педагогічного проєктування, власне кажучи, з використанням правила орієнтира, процесу створення компонентів, інакше ми називаємо їх аур, з використанням мобільного застосунку. Теж пропонуються конкретні правила орієнтири. Коли мова йде про безпосередньо навчання на прикладі вивчення теми многогранних тіла обертання під час вивчення стереометрії в старшій школі, то пропонується завдання репродуктивного характеру, наприклад, з'ясувати зміст понятійних семантичних одиниць модуля, здійснити порівняльну характеристику наявності означень основних видів многогранників тілообертання та їх ідентичності, в тому числі в контексті підготовки майбутніх фахівців, реконструктивні та дослідницькі завдання різноманітного плану, дослідницька задача, наприклад, площа бічної грані правильної чотирикутної піраміди задана в умовному вигляді, знайти площу перерізу, які паралельні бічні грані проходить через центр його основи. Класифікація цих задач, методична схема вивчення алгоритму. І, власне кажучи, здійснено аналіз і можливості використання застосунків доповненої віртуальної реальності, тобто імерсивних технологій для створення освітніх продуктів доповненої реальності. Пропонуються характеристики і можливі різноманітні правила орієнтири. Зверніть, будь ласка, на цю таблицю увагу. Нижче пропонується на прикладі многогранників з врахуванням різних рівнів стандарту академічного, профільного і поглибленого вивчення математики, безпосередньо стереометрії, комплекс різноманітних завдань. Наприклад, тіла обертання, аналогічно враховано рівень стандарту, рівень академічний, профільний, поглиблене вивчення. Власне кажучи, схему бачите ту, яку я демонструвала трошки вище. Многогранники і тіла обертання конкретно. Про що йдеться? Які тіла обертання розглядаємо? Це циліндр, конус, сфера, куля, кульові сегмент, сектор,
комбінації тіл обертання многогранників, ну і різноманітні, в тому числі дослідницькі задачі. Слухайте, пропонуються різні способи, як з використанням алгоритму в готовому вигляді, де учитель демонструє застосування, власне кажучи, в процесі розв'язування задачі, а учні формулюють суттєві ознаки задач, які можна розв'язувати за таким алгоритмом. І є типові задачі, реконструктивні та дослідницькі завдання. Розроблено також і пропонується вашій увазі рекомендації для вчителів щодо виваженого використання технології віртуальної доповненої реальності з врахуванням різноманітних компонентів. Власне кажучи, в матеріалах ви можете ознайомитися ґрунтовно про безпечне і етичне використання доповненої реальності. Тобто нами пропонуються рекомендації для вчителів, розроблені і апробовані матеріали, власне кажучи, вже оприлюднені, і з ними можна ознайомитися власне кажучи, публікаціях. Ну і результати впливу можливостей використання імерсивної освітньої системи на когнітивні процеси навчання учнів. Те, що пропонувалося на слайдах вище, тут деталізовано. І критерії впливу, по-перше, які враховуються рівень інтерактивності. Тут йдеться про навчальний процес і контрольно-експериментальну групу, моделювання емоційних станів учнів, соціальні взаємодії, мультимедійність, ну і мультисенсорність. На це теж варто було би звернути увагу. Запрошую вас до опрацювання і використання матеріалу. Окрім того, пропонується структура моделі апаратних програмних засобів щодо впровадження технології віртуальної, доповненої реальності і, власне кажучи, технологій змішаних. Теж деталізовано, власне кажучи, засоби, уточнено призначення, характеристика, специфікації, якими вчитель може послуговуватися в своїй роботі. Наведена класифікація інструментів, аналогічно з призначенням, характеристикою, специфікаціями. Тобто звертається увага у дослідженні і на використання різноманітних фреймворків. Аналогічно зверніть увагу, будь ласка, вони дуже структуровані і, власне кажучи, може кожен обрати для себе улюблений інструмент після апробації, скетчинг і прототипування. На тому етапі є програмні засоби для здійснення проєктування, моделювання, створення предметів і так далі. Все це теж апробовано в рамках дослідження. Наші тривалі спостереження в рамках експериментального дослідження, власне кажучи, дозволяють виокремити окремі причини виникнення комп'ютерної залежності. Ну, наприклад, це відсутність нагляду за дітьми, замкнутість, заперечення реальної дійсності. Наводиться також і проблеми соціалізації в житті, а під час гри діти безпосередньо набувають легкості в спілкуванні. Аналіз застосунків щодо створення контенту, з використанням технологій віртуальної, доповненої, змішаної реальності. Теж наводяться призначення, характеристика і специфікації. Можна вибрати застосунки в залежності від навчального матеріалу, який розроблений, ну і, власне кажучи, апробований. Крім того, в рамках експериментального дослідження було поставлено амбітне завдання проаналізувати платформи щодо створення освітнього контенту. І в робочій таблиці четвертій наводиться численна кількість таких платформ розробленого програмного і апробованого програмного забезпечення навчального призначення, відповідно, контент, який адаптований до можливостей використання технологій віртуальної реальності, доповненої реальності. Все це можна знайти в наших публікаціях і, власне кажучи, одну із них я вам демонструю. Результати впливу можливостей використання імерсивної освітньої системи на когнітивні процеси навчання. Власне кажучи, ми про них вже говорили і ще раз демонструю для, так скажімо, кращого закріплення, щоб послуговувалися у своїй роботі.
Окрему увагу потрібно звернути на наявність кореляційних зв'язків між показниками переваги ставлення дітей до використання окремих, наприклад, мова йде про комп'ютерні ігри і рівнями інтелектуального розвитку. В нашому дослідженні виокремлено 4 рівні інтелектуального розвитку, і ви можете бачити результати такого дослідження. Тобто всі рекомендації, власне кажучи, викладені в цій публікації. Крім того, на підставі результатів експериментального дослідження можна зробити висновок, що діти, наприклад, молодшого шкільного віку, грають в комп'ютерні ігри з метою отримання задоволення, а в тому числі позбавитись від нудьги, підвищення почуття особистої значущості в порівнянні з іншими гравцями. Основні ознаки щодо формування комп'ютерно-ігрової залежності ви можете побачити тут на екрані, я їх не буду відчитувати, але вони всі, власне кажучи, уточнені і структуровані. Кореляційні зв'язки між показниками переваги ставлення дітей до використання окремих інформаційних ресурсів наведені в таблицях. З результатами теж можете ознайомитися, але зверніть увагу, що розглядалися комп'ютеризовані лабораторії для виконання лабораторних практикумів, комп'ютеризовані лабораторії для роботи з обладнанням, ну і моделі комп'ютеризованої реальності. Окрім того, рівні інтелектуального розвитку виокремлено їх 4. Ми шукали кореляційні зв'язки між показниками переваги у ставленні дітей до використання окремих інформаційних ресурсів і рівнями інтелектуального розвитку. Тут теж за основу взято моделі комп'ютеризованої реальності, моделі, власне кажучи, які обізнані комп'ютеризовані лабораторії для виконання лабораторних практикумів і для роботи з обладнанням. Цікава частина дослідження в тому, що в рамках експериментального дослідження здійснили класифікацію комп'ютерних ігор різного типу, виду з врахуванням сюжету і так далі. Тобто, на прикладі ви бачите таблиці 4, 5 і 6 наведено ґрунтовна класифікація комп'ютерних ігор. Ви бачите стратегії, наприклад, локальна стратегія і глобальна стратегія проаналізована, в тому числі, наприклад, за наявності непрямого неявного контролю, військової гри, глобальної і так далі. Все це деталізовано і, власне кажучи, можна використовувати в своїй роботі. Здійснена порівняльна характеристика комп'ютерних ігор, безпосередньо прописана параметризація, ну і прив'язка і, власне кажучи, використання в залежності від вище наведеної класифікації. Далі звертаю вашу увагу на характерні особливості, приклади комп'ютерних ігрових платформ і ігор. Їх є тут багато, і не завжди вони корисні для дітей. Коли ми говоримо про позицію, власне кажучи, дитини, то тут вдалося здійснити ґрунтовний аналіз, і вашій увазі пропонується рейтинговий список популярних серед дітей комп'ютерних ігор в рамках експериментального дослідження. У нас, власне кажучи, враховувалася жанровість, кількість завантажень, подивіться, будь ласка, тут вона зафіксована, графічне зображення, яке діти обирали за своїм уподобанням, тобто тут рекомендації аналізувалися ті, які запропонували діти, з врахуванням специфіки дослідження, ну і результати експериментального дослідження, тобто плюси і мінуси, на які було звернуто увагу учнями в ході опитування. Це історія, техніка, стратегія, тактика, логічне мислення, на прикладі гри Warcraft, Counter-Strike і так далі, наявність агресивності і підміна історичних понять. Крім того, геймінг враховувався, графічність, сюжет, ну і, власне кажучи, оцінювання. Тобто тут детальна, чітка класифікація. І це матеріали, які, власне кажучи, теж апробовані в ході такого тривалого дослідження, рейтингове оцінювання комп'ютерних ігр. В цій ситуації мова йде про думобразні комп'ютерні ігри і здійснена порівняльна характеристика популярних серед дітей ігор. Власне кажучи, і вплив на психофізіологічні
розвиток, особливості теж виокремлені в рамках дослідження. Звертаю вашу увагу на порівняльну характеристику популярних домообразних комп'ютерних ігор. Тільки загальний вигляд і картинка, вона здорову людину вражає. Я зараз навіть не хочу наводити конкретні приклади, наскільки це вражаюче впливає на свідомість дитини. Кожен нехай робить висновки самостійно. Слухайте, на підставі результатів діагностики з використанням у кібергравців, мова йде про юнаків і дівчаток, було виявлено патологічні особливості в енцефалограмах. Йдеться про відслідковування показників тета-ритмів ігри у гравців, які значно перевищують норму, тобто суттєве зниження рівня активізації кори головного мозку спостерігається. Спостерігається неврозостійкий стан дитини і характерні невротичні симптоми. Показники дельта-ритмів теж значно перевищують норму. Спостерігається порушення балансу між процесами збудження і гальмування корі головного мозку. Йдеться про показники альфа-ритмів у гравців, які значно нижчі від норми. Тобто послаблення контролю над функціями підкіркових структур мозку. Як результат, це підвищена дратівливість, складність спілкування, невміння концентрувати увагу. Це пояснення саме результатів, які наближаються до нуля значення бета-ритмів. Ну а в результаті негативного впливу комп'ютерних ігор психологічні відхилення перетворюються в порушення психофізіологічного функціонування головного мозку, і на це теж потрібно звернути дуже таку пильну увагу. Рейтингове оцінювання стратегічних комп'ютерних ігор теж здійснено нами досить ґрунтовно, і результати ви бачите в першому стовпці. Ну і проблематика, з якою ми стикнулися, і яка ґрунтовно проаналізована і викладена в публікації, з якою я запрошую вас ознайомитися, вона дозволяє нам на основі результатів діагностики дітей і підлітків в рамках експериментального дослідження, які проводилися з використанням різноманітних методик, в тому числі проективної методики, яку описували в окремих публікаціях, проаналізувати ті рисунки, які свідчать про суттєві відмінності світоглядних картин кібергравців в порівнянні з рисунками дітей, наприклад, які не грають у комп'ютерні ігри. На рисунку першому, наприклад, ви бачите результати роботи учасника дослідження без ігрового стажу. Анонімність у нас тут, звичайно, зберігається респондентів. Ну, а на рисунку другому ви бачите результати роботи учасника дослідження з 5-річним ігровим стажем. Проаналізовано специфіку світосприйняття таких різних дітей. Звичайно, чому різних? Ну, тому що мова йде про різний ігровий стаж. Наприклад, рисунок третій – результати роботи учасника дослідження з 3-річним ігровим стажем, а на рисунку четвертому ви бачите результати роботи учасника дослідження з 5-річним ігровим стажем. Звичайно, на підставі ґрунтовного аналізу комп'ютерних ігор ми можемо стверджувати про те, що ці ігри виокремлюються витонченою комп'ютерною графікою, наявністю різноманітних можливостей, які імітують реальність, яка сприяє, власне кажучи, глибокому зануренню особистості дитини в комп'ютерний світ, і з цим потрібно поводитися дуже обережно, власне кажучи, від досвіду і величезної майстерності педагога, дорослої людини, залежить ефективність впровадження таких технологій. На рисунку 5 результати роботи учасника дослідження з 5-річним ігровим стажем, ну а 7-річний ігровий стаж ви бачите на рисунку 6. Фантазія не просувається далі магії і фізичного знищення суперника. Про це свідчать, власне кажучи, такі, скажімо так, інтерпретації. Тривалі спостереження говорять про те, що підлітку з незрілою психікою достатньо тісного контакту з віртуальним світом всього упродовж години для того, щоб суттєво видозмінилася свідомість і фундаментальні принципи взаємодії з навколишнім світом. І на то потрібно звернути, звичайно, вашу дуже пильну увагу. І, власне кажучи, у нас деталізовані ці результати у численних публікаціях.
Дуже хочеться поділитися і гарними, ефектними результатами з використанням технологій штучного інтелекту. Створюємо в процесі роботи з дітьми різного віку в контексті неперервності освіти. Створюємо різні, скажімо так, в тому числі мультиплікаційні зображення, займаємося казкотерапією, історією про дівчинку Софію, яка живе у своєму віртуальному світі і ефективно виконує свої повсякденні завдання, ви бачите на екрані. Окрім того, триває дуже така пильна, акуратна і ґрунтовна робота по створенню різноманітних таких казко-історій, в тому числі в контексті розвитку гейміфікації для дітей різного віку. Приклади теж бачите на екрані. Тобто, якщо йдеться про дизайн, то це дизайн дуже чітко прописаний, власне кажучи, структурований з використанням усіх компонентів, виваженим використанням усіх компонентів, про які сьогодні йшлося у нашому дослідженні. Мова йде про доцільність педагогічного проєктування з використанням технологій і віртуальної реальності, доповненої реальності, змішаної реальності і так далі, і тому подібне. Потрібно на це звернути теж дуже пильну увагу, і причому ці казко-історії використовуються ефективно в навчальному процесі з дітьми різного віку. З приємності, звичайно, запрошуємо до ознайомлення з результатами нашої публікаційної активності. Вони абсолютно різні, окрім фахових публікацій, різноманітних в наших журналах. Власне кажучи, займаємося і підручникотворенням, і в оприлюдненням результатів в монографіях, і в навчальних посібниках в різного рівня, і власне кажучи, вас запрошуємо до активного вивчення матеріалів дослідження. У переддень початку нового навчального року бажаємо усім педагогам, а також нашій творчій команді міцного здоров'я, благополуччя, миру, щедрої долі, творчої наснаги у відповідальній роботі, здійснення заповітних мрій та сподівань, успіхів у всьому задуманому та нових плідних здобутків. Нехай ваш шлях, шановні колеги, буде наповнений новими злетами і досягненнями. Усім нам плідної співпраці та задоволення від творчих результатів. У разі виникнення запитань, будь ласка, звертайтеся. Поштова скринька зображена на слайді. Дякую за увагу. Якщо виникли запитання, то з приємністю відповімо, якщо надішлете їх на поштову скриньку. З глибокою повагою та найщирішими побажаннями до зустрічі. Запрошуємо до співпраці. До побачення.